Вітаю, колеги! Зараз порція економічних новин. Сьогодні почну з Зеленського. Адже поки ми відпочивали, Геран часу не марнував, вдарився в геополітику. Наговорив і натворив за вікенд чимало цікавого. Так, наприклад, він заявив, що не вважає Китай серйозною геополітичною загрозою. Але санкції, на всяк випадок, таки запровадив. Вони стосуються інвесторів «Мотор Січ». Володимир Олександрович сказав, що не допустить, аби Китай став утримувачем контрольного пакету акцій компанії. Так би мовити, показав Пекіну сильну руку. Але насправді рішення не те, щоб дуже однозначне. По-перше, китайці ще в грудні звернулись до міжнародного арбітражу та можуть відсудити в Україні 3,5 мільярдів доларів. Якщо переможуть з такою сумою, самі розумієте, і заводу не треба. А ще очікувати можна дзеркальних санкцій. Піднебесне може обмежити експорт української продукції на свій ринок, який за останні роки збільшився. Але не один Китай є у світі, ще США. Президенту Байдену наш головнокомандувач поставив питання тоном суворої вчительки, чому ми досі не в НАТО. А й дійсно, як же ж так вийшло? Це, знаєте, як загадка від Жака Фреско. На відповідь дається один рік. Може, то доля, може, тому що армія в нас не відповідає стандартам Альянсу, може, тому що люди, які Вашингтон вважає агентами Москви, комфортно себе почувають у президентській партії «Слуга народу». Хто його зна? Байден поки не відповів. Чекаємо. Ну і поки Зеленський бавиться в геополітику, всередині країни подекуди продовжуються мітинги проти підняття цін на комуналку, а в парламенті – олігархічна гра престолів. Не знаю, як по-іншому назвати ситуацію навколо НКРЕ. Вони отримали право забороняти імпорт електроенергії до України. Але користатися цим правом не поспішають. Мегавати зараз до нас йдуть з Білорусі. І тут ключове інше. Група депутатів, яку пов'язують із Коломойським та Ахметовим, лобіюють припинення імпорту. Причина прозаїчна – усунення конкуренції на ринку енергетики. Чи вдасться це? Будемо стежити разом. Таким був економічний дайджест сьогодні. Студія, вам слово.